Розповідаємо про людей, які будують Закарпаття у межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво». 21-річний Олег Бочкар, родом із Полтавщини, працює над відновленням доріг у Закарпатті. Він працює на маршруті міжнародного значення М-25 КПП Соломоново, ЧОП, Велика Добронь-Яноші із під'їздом до КПП Косино. Хоча робота не з легких, але так приємно працювати над розбудовою якісної дорожньої інфраструктури своєї країни, зауважує Олег Бочкар. Молодий амбітний хлопець не збирається зупинятися, розвивається, планує вступати до університету і зробити максимум для розвитку своєї країни.